В зоні антитерористичної операції зберігається висока інтенсивність обстрілів терористами позицій українських військ, повідомляють в РНБО. Найбільш складна ситуація в районі Донецького аеропорту. Також обстріли позицій українських військових терористами зафіксовано в Ясинувацькому та Артемівському районі Донецької області, у Новоайдарському, Станично-Луганському, Попаснянському та Слов'яно-Сербському районах Луганщини. За минулу добу внаслідок бойових дій загинуло 6 військовослужбовців, ще 18 отримали поранення. Упродовж останніх днів спостерігається накопичення бронетанкової техніки, бойовиків неподалік лінії розмежування. Зокрема, в місті Горлівка виявлено колонну танків, що розтягнулася приблизно на 3 кілометри, яка рухається в напрямку позицій українських підрозділів.